Привіт, друзі! Сьогодні ваш улюблений огляд, де я бюстики покажу разом з трусиками. Ми сьогодні примірюємо 5 форм бюстиків та до них 5 форм трусиків. Поїхали! На мені колекція Амстердам у молочному кольорі. І погляньте на цей бюстик. Він називається Лола. Він з невеличким пушап і з V-подібним вирізом. Цей бюстик якраз підійде для тих випадків, коли хочеться створити неймовірне декольте. Також на мені трусики бразильянки. Погляньте. Я люблю саме цю модельку трусиків. Вони не такі відкриті, як стрінги, але все ж виглядають чудово. Але для тих, хто хоче все-таки стрінги, зараз приміряємо. На мені трусики у стилі 80-х. Це абсолютний тренд цього сезону. На мені саме стрінги. А пізніше я вам покажу, як виглядають бразильянки та сліпи. А зараз погляньте, як стрінги чудово поєднуються з поясочком для панчіх. А тепер про бюстик. На мені бюстик Ніна, він більш відкритий, ніж попередній і ідеально підійде для тих, в кого широко посаджені груди. А ще, зверніть, будь ласка, увагу на пояс бюстика. Бачите, які тут гарні лінії, які чудово поєднуються з мережами. На мені бюстик Мікі, абсолютний бестселер. Цей бюстик з V-подібним вирізом. І внутрішня деталь бюстика продубльована тоненькою сіточкою для додаткової підтримки. І трусики бразильянки у стилі 80-х. А ще важливо, що ластовиця у всіх трусиках жасмін виконана з бавовни і абсолютно комфортна та безпечна для вас. А це бюстик джин. Він чудово підійде для твоєї трендової ковтинки з квадратним вирізом або до будь-якого глибокого декольте. Незважаючи на те, що в бюстику немає ні пушап, ні поролону, лише мережево та тоненька сіточка, бюстик підтримує просто чудово завдяки ідеальній продуманій конструкції. Можете самі побачити. І трусики сліпи. Вони повністю виконані з мережева, такі собі спокусливі, але, незважаючи на це, дуже зручні. Вони ідеальні та комфортні на щодень. Ще одні сліпи, але вже трішки інша форма. Також дуже-дуже зручні. Ну і бюстик Рене. Це бралет, створений лише з мережева, без поролону, без кісточки. Він дуже зручний і ще гарно підтримує форму, як і всі бюстики вже змін. Ну і, звичайно ж, нічна сорочка з колекції Амстердам Кларіса. Мені хочеться просто крутитися, позувати. Погляньте, вона створена з ніжної сіточки, з квіткового мережева. Я гадаю, що вам просто потрібно приміряти її, адже вона дуже ніжна до тіла. Навіть і не варто розповідати про те, що всі детальки продумані до дрібничок і сорочка виконана дуже якісно. Адже це жасмін, хто купував хоч раз, ви знаєте. Друзі, всі запитання, пропозиції, ідеї пишіть обов'язково сюди в віконечко. Пишіть, не соромтеся, ми просто обожнюємо читати ваші коментарі. Дякую вам, па-па!